Оприлюднені нові докази причетності Росії до розгортання комплексу «Бук», з якого збили малайзійський «Боїнг» на Донбасі. Напередодні міжнародна слідча група з розслідування авіакатастрофи опублікувала низку перехоплених телефонних розмов між ватажками бойовиків, так званих ЛДНР, та російськими чиновниками і військовими. Розслідувачі зазначають, що розмови здійснювалися захищеними телефонами, наданими російською ФСБ. А це свідчить про повний контроль Росії над військовими формуваннями псевдореспублік. Також слідство наголошує, що кількість дзвінків збільшилася у першій половині липня 2014 року перед збиттям рейсу MH17. Нагадаю, судовий процес у справі про збиття літака розпочнеться у Нідерландах 9 березня.